ОБСЄ почала розслідування підриву автомобіля місії на окупованій території Луганщини. Про це повідомив генеральний секретар організації Ламберто Заньєр. Він попросив підтримки у НАТО та міжнародних партнерів. Сьогодні до України приїде голова місії ОБСЄ на Донбасі, Ртугрула Пакан, щоб підтримати спостерігачів. Його заступник Олександр Хук зазначив, що, попри трагедію, місія далі виконуватиме свій мандат. Вкрай важливо, щоб сторони дотримувалися своїх зобов'язань і розмінували територію на шляху слідування місії ОБСЄ. Ще один важливий крок знайти відповідальних за смерть нашого спостерігача. Ми, як і раніше, будемо вірні своєму мандатові і виконуватимемо свої обов'язки заради миру для народу України. Цей трагічний інцидент глибоко вразив усю нашу команду, і ми висловлюємо свої співчуття родинам загиблого і постраждалих. Автомобіль ОБСЄ підірвався на міні напередодні вранці біля селища Пришиб. Це окупована бойовиками територія Луганської області. На місці загинув громадянин США. Його діло вже переправили на підконтрольну Україні територію. І ще двоє поранених громадяни Німеччини і Чехії. Вони у лікарні Луганська. Троє членів місії не постраждали і зараз знаходяться на базі у тому ж районі.